Ірина Федишин зараз долучається до нашого ефіру. Пані Ірина, це українська співачка, ну, ви всі її знаєте, авторка пісень, волонтерка. Пані Ірино, вітаю вас. Христос ся рождає. Славімо його. Добрий вечір. Будь ласка, ми трохи розказали про історію створення пісні, але чи можете ви розказати трохи докладніше? Так, сьогодні вийшла зворушлива прем'єра, різдвяна композиція. Такий особливий день, день Різдва, Христового Святвечір, називається «На сході сьогодні снігопад». Я хочу подякувати за цю пісню. Слова написав отець Петро Половко. Коли я прочитала ці вірші, вони дуже торкнулися мого серця. Я написала музику і хотіла цією піснею зігріти наших військових. Хотіла ще раз і вкотре звернути нашу увагу на те, що війна триває, щоб вони втомлювалися постійно допомагати, тому що від нашої допомоги залежить життя хлопців. На жаль, мій брат загинув. На жаль, ми до сих пір не дочекалися його тіла. І я цю пісню присвятила своєму братові Роману Климковичу. Йому було 33 роки. Він, до речі, довший час проживав у Чехії. В нього був позивний чех. Коли почалась війна, він повернувся в Україну і пішов добровільно захищати нашу батьківщину. Пані Ірино, я співчуваю вам абсолютно. І, ну, тим не менше, я попрошу, розкажіть, будь ласка, про свій тур Європою. Ви були у Польщі, ви були в Чехії, зараз стартує тур в Україні. А де він пройде, якими містами, в які дати, якщо можна, щоб наші глядачі побачили і прийшли на ваші концерти? Так, я тільки сьогодні зранку перетнула кордон, повернулася з, власне, з Чехії, де було декілька міст, зокрема і Прага, інші чеські міста, перед тим було 6 міст у Польщі. Дякую всім, хто прийшов, ми разом поколядували, зібрали донати. Навіть сьогодні повертаючись, ми вже з командою купили 3 автівки і пригнали на Збройні Сили України. Далі буде більше. Ми продовжуємо допомагати нашим хлопцям. І зараз розпочинається різдвяний тур «Україна колядує» українськими містами. Тому я насправді всіх запрошую, чекаю прийти, прославити Бога колядою, шанувати наші українські традиції. І найважливіше – це допомогти нашим хлопцям. Всіх чекаю, друзі, приходьте. Приготувала для вас особливу програму, багато прем'єр. Зокрема, вся пісня є в програмі, також будуть ще інші прем'єри. Маємо триматися разом, не здаватися, боротися і допомагати нашим хлопцям. Так, пані Ірино, ми знаємо, що ви неодноразово, ви постійно збираєте гроші для армії. І ми з вами розмовляли в ефірі марафону, колись ви зробили дуже великий донат. Скажіть, будь ласка, а цього разу, якщо не секрет, скільки вдалося зібрати коштів для Збройних сил України? Ну, від початку війни ми ведемо рахунок, то нам вже вдалося зібрати 1 350 000 доларів. І на цю суму закуплено дуже багато речей. Зокрема, остання покупка – це 100 дронів для наших хлопців. Дуже-дуже серйозно. А скажіть, як зараз донатять люди за кордоном? Чи йдуть на концерти? Чи є оцей, чи не обірвався оцей зв'язок між нашими людьми там і вами, як представницею для них України? Насправді я хочу подякувати нашим українцям за кордоном, тому що вони продовжують допомагати. Звісно, ми це бачимо і навіть нас в Україні, що, на жаль, донати десь трошки падають, так? Але ми не здаємося, ми продовжуємо робити свою роботу, все одно люди донатять, так? Це зараз збираються трошки менші суми. Можливо, людям теж десь важко і фінансово, можна їх зрозуміти. Але ми продовжуємо допомагати, продовжуємо збирати кошти, і все одно сума назбирується. Я дякую кожному, хто приходить, відкриває своє серце, тому що в залі немає жодної байдужої людини. Всі донатили багато разів і продовжують це робити. І назбирується повні зали. От, зокрема, останній мій концерт 22 числа був у Празі, пройшов з аншлагом. Тому я дякую всім українцям, і люди донатили. Чесно, я була дуже вражена. Тобто ми веземо дуже цікаві особисті речі. Я коли передаю хлопцям допомогу, автівки хлопців, мені, звичайно, я прошу розписатися мені на прапорах. Вони також дарують дуже такі цікаві речі з передової. От, а потім я ці речі пропоную глядачам в залі. І, ну, зокрема, в Празі
там невеличка сувенірна гільза, це лад ангела, там 1000 євро, так, люди задонатили. Є ще інші також, що долучаються взагалі наші тут українці, які роблять дуже цікаві речі, такі ручної роботи. І ми теж їх показуємо, і люди донатять. І це дуже приємно. Це надихає, мотивує. Насправді, на кожному концерті це каже, що ми маємо триматися разом. Війна, на жаль, затягнулася. На жаль, вона триває, і вона знищує нашу гуманітарну допомогу. Тому немає такого слова, я там вже донатив, так, чи там така інша там щось роблять для того. Ні, все залежить насправді від нас, від кожного з нас. Ми маємо абсолютно всі включитися, тільки це той принцип, який обов'язково нас приведе до перемоги, а вона обов'язково буде. Абсолютно точно, вона обов'язково буде. Я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу нову пісню, за вашу творчість і за те, що ви робите для наших хлопців, для Збройних сил України. Дякую дуже вам. Це Ірина Федишин, відома українська співачка, авторка пісень і волонтерка. Дякую. Дякую. На все добре.